те, як змінила позицію України заявка на вступ до НАТО у пришвидшеному форматі, поговоримо зараз із Єгором Чернєвим, народним депутатом, головою делегації у парламентській асамблеї НАТО. Пане Єгоре, вітаю вас. Доброго дня. Україна подала заявку на вступ до НАТО у пришвидшеному форматі. Це відбулося на тлі спроби анексії Путіним наших тимчасово окупованих територій. Яке значення має цей крок? Що змінює в процесі інтеграції України до Альянсу? Після прецеденту, який стався на Мадридському саміті і запрошення до НАТО, Швеції та Фінляндії без ПДЧ, все основне, за пришвидшеною процедурою, це без ПДЧ. Ми якраз таки звернулися до також країн-партнерів про те, щоб розглянули можливість і такого підходу для України. Тому що, нагадаю, що до 24 лютого ми мріяли, скажімо так, про саме ПДЧ. ПДЧ – це такий попередній крок, план дій щодо членства, який розписує нам, що потрібно зробити на роки. І після цього буде оцінка, і після цієї оцінки буде прийнято рішення, чи стане членом НАТО України. Зараз ми, якраз таки президент з прем'єром та спікером парламенту, вони подали заявку за пришвидшеною процедурою, щоб нас розглядали точно так же, як і Швецію з Фінляндією. Сподіваюся, що НАТО також і нас зможе прийняти дуже швидко, тому що де-факто ми зараз дуже швидко йдемо у відповідність з стандартами НАТО у військовій частині. І сподіваюся, що після закінчення війни де-факто перетвориться в де-юре, і ми станемо членами НАТО без жодних ПДЧ і дуже швидко. Реакція наших партнерів не була однозначною. Так, радник президента США з національної безпеки Джейк Саліван заявив, що ухвалювати таке рішення потрібно в мирні часи, іншим разом, так буквально, в інші часи. Головний європейський дипломат Жозеп Борель взагалі запевнив, що вступ України до НАТО – це другорядне завдання. Як ви можете це прокоментувати? Чи потрібний де-юре вступ до НАТО для повномасштабної підтримки України у війні де-факто? Ми зараз ж не говоримо про підтримку війні. Підтримка війні зараз відбувається в форматах Рамштайн через ленд-ліз чи там Копенгагенський формат. Зараз ми говоримо про те, що буде після війни. Тому що ми розуміємо, що Росія не заспокоїться. І через 3, 5, 10 років, коли вона закумулює ще свої ресурси, вона знову спробує захопити або частину території, або всю Україну. Ми ж розуміємо, ми знаємо дуже чітко, дуже добру історію, 400-літню історію намагань загарбати українські землі. Тому ми говоримо про те, що буде відбуватися після війни, після нашої перемоги, щоб ми отримали гарантії, навіть не гарантії безпеки, а ось цю парасольку НАТО, в якій насправді будуть дві сторони у виграші. Тому що якщо до 24 лютого нас розглядали як такого прохача, який приходить, щоб його захистили від Російської Федерації, в принципі, країнам НАТО зайвий головний біль не був потрібен, то зараз, після того, як українська армія дуже чітко показує, хто є хто на полі бою, і коли російська армія біжить з Харківщини там чи з Херсонщини, то вони розуміють, що вони також зацікавлені в тому, щоб була сильна армія, сильна східний фланг безпеки був посилений. Тому от тут питання не про сьогодні, тут питання, що буде відбуватися після закінчення війни, після нашої перемоги. Рішення про вступ нової держави до НАТО ухвалюється колективно. Канада, країни Балтії висловилися вже з підтримкою українського рішення. Яка загалом позиція країн-членів Альянсу? Хто може підтримати або хто може заблокувати наші прагнення? Давайте будемо відверті. До 24-го, знову ж таки, до 24 лютого були чіткі водорозділ між тими, хто підтримує, і тими, хто скептично відноситься, скажімо так, не проти, але скептично. Наприклад, та ж сама там Франція чи Німеччина, які більше оглядалися не на Україну, а на Російську Федерацію. А що подумає Путін? Ми не хочемо провокувати Путіна, а у нас ще там економічні, чи там культурні, чи історичні зв'язки давні з Російською Федерацією. Тому ви гарні хлопці, але вибачте, давайте там не педалювати цей процес. Після 24 лютого
Стало зрозуміло, що особливо після наших перемог на полі бою, стало зрозуміло, що і провокувати взагалі нема вже кого, і не кого, і на що провокувати, умовно кажучи. І економічних зв'язків вже майже немає через санкції. Тому дійсно змінилося відношення до України, до нашого членства в НАТО. Зараз, якщо це не такі палкі підтримувачі, то точно вони вже готові розглядати, в якому форматі і як буде Україна там подаватися до і чи ставати членом НАТО. Можуть бути якісь сюрпризи з Угорщиною, як завжди, але я думаю, що це не буде великою проблемою. В свою чергу Олексій Резніков заявив, що підтримка України з боку Альянсу вже безпрецедентна. Чи можемо ми розраховувати на неї у випадку, якщо вступ буде відкладений на мирні часи? Чи можемо розраховувати на посилення допомоги на тлі спроби анексії Путіним окупованих територій? Так, і я скажу, чому зараз така підтримка вибудена в форматах Рамштайну чи Копенгагену. Тому що для важливих суттєвих рішень всередині Альянсу, прийняття таких рішень, потрібно 30 так. Ось цей самий консенсус, яким вирішується все в всередині Альянсу. Ми розуміємо, що і Альянс розуміє, що є, наприклад, та сама Угорщина, яка не хоче там надавати озброєння Україні, яка не хоче посилювати санкції і так далі. Тому були вибудовані нові формати, і в рамках цих форматів було б прийняте на себе зобов'язання, що нам будуть допомагати стільки, скільки потрібно до нашої перемоги. Я думаю, що після референдумів та мобілізації ця допомога буде ще збільшена, і не тільки кількісно, але і нове озброєння нам також буде надано. Угу. У цій логіці, чи можу я вас попросити про таке? Дивіться, якщо формат Рамштайн, фактично, якщо я правильно зрозумів, виправте мене, якщо ні. Формат Рамштайн – це така, такий лайфхак для того, щоб обійти оцей консенсус у 30 голосів, якого завідомо, напевно, буде дуже важко або неможливо досягти. Я правильно розумію? В деяких питаннях. В деяких питаннях, так, абсолютно, так. Чи можете ви в цій логіці прокоментувати, якщо можете, Київський безпековий договір? Це така сама спроба зробити паралельний договір, який би працював? Це спроба, я вам проведу аналогію. Зараз, поки ще Швеція та Фінляндія не є членами НАТО, вони отримали гарантії від Британії, яка є членом НАТО. Угу. Але вона виступила, сказала, що хлопці, заспокойтеся, навіть поки буде проходити всі бюрократичні процедури, ви під моїм захистом. Під крилом і так далі. Так. Ось саме це, все саме в цьому і полягає безпековий форум. Uh-huh. Тобто наша стратегічна мета – це НАТО. Ми розуміємо, що це найкращий і найдієвіший спосіб захистити себе і стати частиною цього великого альянсу. Але поки ми будемо ставати, нам потрібні якісь гарантії на цей перехідний період. Uh-huh. І тому ці гарантії можуть бути досягнуті в двосторонньому якомусь договорі чи співпраці. Дякую за коментарі. Ходімо далі. Світ засудив рішення Путіна про приєднання українських територій, навіть такі симпатики РФ, як Сербія. Чи здатна це взагалі змінити позиції Кремля? Які важелі впливу на РФ взагалі існують зараз? Важелі ті самі. Санкції та зброя. Це основне, що зараз, тому що Путін не визнає м'якої сили. Він розуміє тільки мову сили жорсткої. І тому, що б там не говорили в ООН, чи заспокоювали, чи якось засуджували, чи що ще, основне, що буде впливати, це санкції, які будуть руйнувати економіку, а вони якраз таки, маючи часовий цей лаг між запровадженням і їх результатами, ось ці результати якраз зараз приходять. І починає вперше там в серпні в Російській Федерації дефіцитний бюджет, якого не було
десятки років, ну точно з початку 2000-х. І санкції – це одне, яке буде впливати, і в тому числі на оборонну промисловість. Зброя – це друге, яка буде вибивати російську армію з наших територій. Все, все інше буде, жодним чином не буде впливати. Може ще всередині, але всередині Російської Федерації ось ці бунти проти мобілізації, але вони будуть наслідком все одно наших дій на нашій території проти окупантів. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за розмову, окремо за коментар, за вашу діяльність, це дуже важливо, що ви робите. Дякую вам. Це Ігор Чернів, народний депутат, голова делегації у Парламентській асамблеї НАТО. Дякую, гарного дня. Дякую вам.